Про те, що село Руське Поле на Тячівщині може підтопити, його жителі дізналися пізно вночі, каже пані Марія. Нам ночі перезвонили один одному, наші ці участки, позвонила Діана Васильівна, наша секретарка, кого знала номер телефону, поперезвонювала, предупредила, що так і так наближається на нас паводок. Жінка додає, що реагувати їм довелося відразу. Ми ночі, було 11 часу місного, у підвал. У кожного у нас є ще у підвалах і якісь і продукти, і все повиносили. Страхуємося, бо у нас у підвалах є так, що у підвалі до півтора метра води. Місцеві кажуть, добре знають всі точки, в яких місцях зазвичай проривається вода. Відповідно, оперативно з самого ранку люди долучилися до роботи. Зводили дамбу, аби в разі підйому рівня води перекрити їй шлях до села. Приїхали сюди, тут рубали, хлопці наші взяли піло, поїхали, пішли туди, наверх там убалили дерева, гатили там, а ми тут. От тут була вся наша робота. Ми спасали своє городництво своє, то, що тут нам рік жити. Все. Василь Мірявець, староста села Руське Поле, каже, що працювали на місці як діти, так і пенсіонери. Люди постійно контролювали рівень води та сподівались на краще. Тут можете переконати, де текла ріка. От кінець її був тут. Як люди, коли були, ті, що тут були дежурні, вже і ночі, і все, як вони складали каміння. Нітки починали, як вона піднімала. Бачите, ось тут. Тут поставили, потім тут, тут, тут і тут. От до сих пір вона дійшла. І скільки виці до поля. Там нема нічого, ніякої дамби. Вона прямо йде, ніхто не буде, вона не вийти туди, вона піде прямо на село. Чоловік додає, цього разу їм пощастило і вода не досягла критичного рівня. Відповідно, підтоплення зазнали тільки сільські угіддя, на відміну від попередніх паводків, які селяни також добре пам'ятають. Це в 2008 році пройшло було усім селам, коли було 2/3 села затоплено, то 800 чи 900 господарств були затоплені всі, які зараз вийшли в центр села, ви бачили, де в нас є, там текла вода. Було зроблено, виміряно 7 кілометрів є в нас, що повинна бути дамба, де її не було. Зверху зробили, як першочергову, 100 кілометрів. А проєкт робили, вроді, на всю, на 7. Ну, затихло, зробили ті 100 кілометрів і до побачення. Після того у нас був паводок у 2013 році, коли так само пішло цим селом, як ця жіночка зараз говорила, пройшло, і затопило у нас було 152 господарства. Берегоукріплення проблемних ділянок наразі, каже Василь Мірявець, має бути пріоритетом для чиновників усіх рівнів. Бо ситуація, в якій Закарпаття опинилося сьогодні, попереджувальний сигнал перед можливим паводком, який чекає на наш край восени, додає чоловік.